У Миколаєві почали дезінфікувати сміттєві контейнери. На замовлення департаменту житлово-комунального господарства тепер містом їздить спеціально обладнаний автомобіль. Як часто виконують роботи і чи всі контейнери продезінфікують, розкажуть наші кореспонденти. Паралельно з миттям вулиць, зупинок, під'їздів у будинках, дезінфекцією транспорту на території всіх районів Миколаєва тепер проводять ще й дезінфекцію сміттєвих контейнерів та контейнерних майданчиків біля них. Починаємо Інгульський район, Заводський район, ну і в принципі по послідовності осуществляємо виконання даних робіт. Ми, коли іскали срочно компанії по дезінфекції контейнерних площадок по місту Миколаєву, ми звернули увагу на досвід наших одеських товаришів, сусідів і їхні рекомендації. По їх досвіду ми заключили договір з даною компанією, яка буде производити дезінфекцію всіх контейнерних площадок по місту Миколаєву, а їх у нас більше 2000. У місті наразі 2400 контейнерів і обробити їх всіх одразу неможливо. Тому задіяли бригаду фахівців, яка відповідно до створеного графіку обробляє контейнери раз у 7-10 днів. Город большой, протяженность растянутая, то есть машина выполняет работы в зависимости от загрузки, то есть сколько контейнерных площадок и от количества контейнеров. То есть сегодня мы можем обработать 200 контейнеров, завтра можемо обробити 300 контейнерів. Все залежить від того, як контейнери розміщені. Контейнери дезінфікують ззовні. За допомогою спеціального оприскувача бригада розпилює на об'єкти розведений у необхідній концентрації дезінфекційний розчин «Санідес». Для людей він цілком безпечний. Заправляється водою і йде з составом «Санідес». Тобто, згідно інструкції, производиться підготовка розтвору, і даним розтвором оказуються услуги по обробці контейнерних площадок і контейнерів. Департамент житлово-комунального господарства просить мешканців за можливості залишатися вдома та дотримуватись усіх заходів запобігання поширення коронавірусної інфекції. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.